Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! И сегодня мы посвящаем наше видео ответу на вопросы наших любителей цветов, а особенно хризантем. Вопрос один. Что делать, чтобы они красиво цвели? Вот эти прекрасные хризантемы. Мультифлора, среднерослые, корейские, индийские, неважно какие, а важно, что нужно сделать, чтобы они зацвели. Уже короткий световой день наступил, температуры постепенно понижаются, и хризантемы готовятся к цветению. Но им не хватает очень важных двух вещей, даже трех. Первая важная вещь – это питание. Без питания красивых цветов, иногда без питания вообще хризантемы не цветут. Много было у нас в почте таких писем, рассказов о том, что хризантемы не цветут. Посадили их, а они не цветут. Поливают, а они не цветут. Так что же нужно делать? Многие говорят о том, что нет удобрений, что можно использовать из того, что есть. Ну, называют только нитроамофоску. Хотя бы нитроамофоску под корень. Нужно полить под корень, в раствор такой сделать 1 столовую ложку сверху нитроамофоски, но нужно растворить это удобрение в 10 литрах воды и по 2 литра под каждое растение. Но этого очень и очень мало. Цветов будет мало, и они не будут такими яркими, если мы используем именно внекорневые подкормки. Они наиболее эффективны, очень быстро доставляются нужные элементы питания к самим цветочкам. Через листья происходят важные процессы в самих растениях, чтобы обеспечить красивое цветение. Что нужно делать для того, чтобы сделать внекорневые подкормочки? Опрыскиваем вот этими растворами все растение и бутоны до цветения. Итак, что это за удобрения? Это жидкие или сухие водорастворимые удобрения, в составе которых есть фосфор, калий и магний. Да, фосфор нужен еще для того, чтобы продолжалось развитие корневой системы, и через корни какие-то были питательные вещества, доставлялись к цветам. Но самый главный секрет яркого цветения. Я это испытала уже много лет, проводила разные испытания на разных цветах. Так вот, для того, чтобы цветы радовали красивым, ярким, действительно того цвета, который нам заказан, или то, что мы знаем или купили, нужны 2 элемента питания. Это секретные элементы питания, о них мало кто говорит. Но те, кто продают яркие вот эти цветы, они знают, что нужно для того, чтобы ярко, красиво цвели, чтобы краски были такие сочные, нужны 2 важных элемента питания. Это калий и магний. Калий и магний – секрет яркого цветения. Это очень важно. Ищите удобрения, в составе которых наибольшее количество калия и магния. Вот эти удобрения через лист, через бутончики, все растение нужно буквально купать в этом удобрении, но помните, ни в коем случае, читайте инструкцию, ни в коем случае не увеличивайте количество этих удобрений, для того, чтобы быстро это все случилось. Пробовала, горят листья, и цветы и тоже горят бутончики. Поэтому лучше не докормить, чем перекормить. А теперь о сроках подкормочек я вам напоминаю. У нас есть агрогороскоп поливов и подкормок в сентябре 2023 года. И сегодня как раз тот день, когда нельзя и поливать, и подкармливать. В ближайшие дни у нас идет геката и подготовка к тому, чтобы родился новая луна, и новолуние у нас 15-го. В этот период нельзя давать тоже подкормки. Это очень опасное время. Вы можете просто тоже убить, независимо от того, какие это водорастворимые, неводорастворимые удобрения. Лучше полить. Вот 13-14 полейте хорошо хризантемы.
Но один раз, не часто, сейчас мы чуть-чуть позже про поливы еще расскажем, полили, вспушили землю, и 18-го можно сделать подкормочку. Вот эту подкормочку, в которой есть калий и магний. Возможно, есть и какие-то другие элементы питания, но основное количество должно быть калий и магний. Можете сами составить эти удобрения, но в основе должен быть калий и магний. Вот это секрет. Далее количество подкормок. Вот если вы 18 или 19 подкормите, то следующую подкормку можно будет делать уже 27-28 в рыбах. Очень важно часто не делать подкормки. Это тоже стрессовая ситуация, тоже может быть остановление. Останавливаются буквально эти бутоны, не могут раскрыться из-за переизбытка и частого кормления. Поэтому очень-очень внимательно к этому отнеситесь. Я вам сразу же показываю этот агрогороскоп поливов и подкормок для того, чтобы вы могли спланировать. Дальше. Подкормки нужно проводить вместе с поливом. Поливаете, и можно по листьям сразу же поливы под корень и подкормочка, опрыскивание по листьям. Если же не получается, допустим, у нас 13-14 сентября это только поливы в Деве, то 18 можно будет и полить, и подкармливать. Вот это можно будет сделать. Можно 18 днем или утром полить, а вечером уже сделать такую важную процедуру, такой агроприем, подкормочка. И про поливы. Если переливать, иначе будут корневые гнили. Если вы будете переливать корневые гнили, полили, вспушили землю и дайте возможность недельку без поливов. Вот почему я говорю, что полили и подкормили, и перерыв неделя, а затем, если сильно сухо, то можно раз в неделю поливать. Если нет, вспушили землю и до следующего полива и подкормочки, которые можно объединять. Можно будет объединять, смотрите, и 23-го, и 24-го, если вы, допустим, не сможете 18-19, можно будет 23-го, 24-го. Но сейчас нужно успеть быстро это сделать, поэтому даем возможность, чтобы растения прошли вот этот сложный период умирания Луны и рождения Луны. В этот период мы не даем никаких подкормок. И 18-19. Если у вас уже были подкормки, то вы можете 23-24. Перед вами весь агрогороскоп, или можете отдельно зайти и посмотреть. И еще очень важный момент. Я уже заметила, что на некоторых хризантемах появляется паутинный клещ и тля. Паутинный клещ у нас красный паутинный клещ из деревьев садовых, он перемещается, и тля черная появляется, поэтому нужно обработать инсектицидами. И обязательно против мучнистой росы и серой гнили, если где-то перелили, тут уже проблема будет, поэтому лучше профилактика. Я использую биофунгициды и биоинсектициды, но для цветов можно использовать и обычные фунгициды, и обычные инсектициды. Спрашивайте в магазинах, их сейчас очень много. Спрашивайте, что нужно для того, чтобы убрать мучнистую росу или предупредить мучнистую росу на хризантемах и серую гниль. Ну и для вредителей. Тут уже выбор есть, и можно вот эти моменты использовать. Вот такие очень важные моменты, которые дают нам возможность яркого цветения хризантем. Мы это испытали, мы это знаем яркий вот этот секрет яркого цветения, он действительно яркий секрет, нас так называют, вот эту подкормочку калий-магний. Подкармливаем раз в 10 дней, не чаще, достаточно вот в месяц 3 раза. Подкормили и поливаем тоже вместе с подкормками. Это должно быть редко. И не перекармливаем, и не переполиваем наши прекрасные хризантемы. Я ответила на ваши вопросы, чем же подкормить, как помочь растению для того, чтобы они красиво зацвели. И еще один момент, я его практически вам покажу. Для того, чтобы цветок был крупный и красивый,
еще нужно обязательно проводить зеленые операции. Но это отдельная тема, и я о ней буквально на днях буду говорить. Еще есть время провести зеленые операции, и мы с вами это сделаем. Там, где нужно провести зеленые операции, мы проведем. Мультифлору, пожалуйста, заранее не трогайте ее вообще. Это цветок, который уже изначально селекционерами создан для того, чтобы он цвел вот этим пышным, красивым шаром. Не трогайте, пожалуйста, вот эти цветы. Раиса Горяченко, Александр Волик подготовили ответ на ваши вопросы по поводу, чем же подкормить наши прекрасные цветочки, чтобы хризантемы радовали нас уже в середине и до конца месяца сентября ярким цветением. Всего вам самого доброго, успехов в ваших делах, и пусть у ваших домов цветут яркие, красивые цветы, особенно осенью хризантеми. До нових встреч на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра, та гарних квітів біля ваших будинків. Це дуже важливо, тому що коли наступає осінь, біля наших будинків квітнуть хризантеми. Кругом у нас сіра, чорна земля, а квіти ці біля будинку, хризантеми, дарують радість, яскраві кольори і гарний позитивний настрій. Отож, ми сьогодні відповідаємо на питання наших підписників, що ж треба робити, щоб хризантеми гарно квітнули, щоб вони дійсно нас радували своїми яскравими квітками. І багато є тих, хто пише, що немає ніяких добрив. Будь ласка, використовуйте добрива, які є, але це не повинні бути не свіжий гній, ні в якому разі органіка зараз не використовується для цих квіток. Інакше квітнення взагалі не буде. Із того, що є у кожного під коріння, можна зробити розчин 1 столової ложки нітроамофоски з верхом, з горочкою такою, на 10 літрів води і по 2 літри під рослину. Це можна полити. Але зараз, послухайте, будь ласка, уважно, це не треба сьогодні-завтра робити, коли ми зараз про це будемо говорити буквально через хвилинку-дві. Це що є у кожного, але цього дуже замало. Квіток буде мало і кольорів буде мало. А що необхідно робити зараз? Необхідно проводити позакореневе підживлення. Це оприскування з допомогою різних оприскувачів по листям, по самій рослині, по бутонам. Але до моменту розкриття квітів. Коли квіти розкриваються, то вже не можна на квітку цим розчином обробляти. Тому, будь ласка, зараз уважно послухайте. Є в магазинах уже спеціальні добрива. Це може бути рідке комплексне добриво, може бути водорозчинне комплексне добриво, в складі якого повинні бути наступні елементи живлення. Це дуже важливо. От хочете, щоб квітли ваші хризантеми, то знайте, що необхідні такі зараз елементи живлення. Це фосфор, калій та магній. Ось трійка така гарна, які дуже необхідні. Фосфор нам ще дає розвиток кореневої системи, щоб вона ще більше наросла. А ось секрет яскравих квітів, цей секрет полягає в тому, що ми використовуємо ось ці 2 елементи живлення. Це калій та магній. Так, у нас є свої вже рідкі комплексні мікродобрива, які ми постійно використовуємо. Ми купуємо ці добрива Мікромінераліс, фірми Мікромінераліс Україна. Дуже гарні добрива. Але я спеціально ходила в магазин і бачила, що там є інші добрива, теж водорозчинні мікродобрива. Це повинні бути добрива, в яких є фосфор, калій та магній. І якщо є окремо калій та магній, купіть ці добрива і обов'язково проведіть оприскування, позакореневе підживлення. Саме калій та магній являються секретом яскравих квітів. Ми це самі перевірили, багато років використовували різні добрива, і ось саме за допомогою цих 2 елементів живлення, якраз зараз бутони вже з'являються на ранніх сортах,
і ось вже хочуть розквітнути, дайте зараз їм підживлення калій та магній. Через коріння вони швидко так не дійдуть. А ось водорозчинні комплексні добрива, в складі яких калій та магній, будь ласка, це повинно бути обов'язково зараз для підживлення. І дуже важливий момент. Краще менше добрив, чим більше. Будуть ще гарні теплі дні, навіть буде спека така до 30 градусів. Це що стосується південних регіонів, південних країн. І тому, будь ласка, не лийте більше. Я знаю багатьох, хто краще налью більше і менше буду оброблювати. Ні, треба краще менше. Підживлення краще менше, навіть при низьких температурах. Рослина повинна отримати всі ці елементи живлення і їх переробити і донести до необхідних частин своєї рослини. Чи комусь на листочок, чи у бутончик, чи для кольору потрібно. От калій, магній якраз це дуже важливі елементи живлення. І ми проводимо раз у 10 днів такі підживлення. От починаючи уже з початку вересня, ми вже провели одне таке підживлення калій, магній. І готуємося до наступного. Наступного будемо проводити 18-19. Ось подивіться, я вам нагадую, у нас є агрогороскоп поливів та підживлень у вересні 23-го року. Сьогодні відео іде 12-го, але сьогодні не можна не поливати, не підживлювати, тільки згорять листя. І 15-го – це народження молодика, народження нового місяця. А в цей час тільки можна проводити поливи. От 13-го, 14-го, 15-го вранці до 14 години, це саме пізнє, можна провести поливи. Тільки поливи, будь ласка, це стресова ситуація. Ми колись використовували підживлення в цей період. Тим більше, ніби і знак дуже добрий, діва, але дуже важко переносять рослини ці підживлення, коли народжується молодий місяць. Тому пропускаємо, поливаємо і готуємося, ми готуємося наступне підживлення провести 18 або 19 в Скорпіоні. Тут ми поливаємо під корінь і по листям проводимо підживлення. Знову ж таки, калій, магній. Так, це однакові елементи живлення, але вони зараз необхідні нашим рослинам. Можете використовувати ще трошечки комплексних мікродобрив, в яких є азот, фосфор і особливо додаємо ми калій, магній. Далі. Ми вже з вами, ви бачите, я вам нагадую, агрогороскоп поливів та підживлень. І ми, якщо не виходить разом з поливом зробити підживлення, то зробіть поливи, а потім через декілька днів пізніше робіть підживлення. Обов'язково землю треба зробити пухкою, щоб коріння дихали. Поливи робіть без переливу. Це дуже важливо. Інакше вас чекають кореневі гнилі і рослина гине. Також хочу звернути вашу увагу на те, що необхідно разом з підживленнями обов'язково зробити профілактичний захист від хвороб та шкідників. Використовуємо не обов'язково біофунгіциди чи біоінсектициди, що можете дістати, що у вас є. Тому що хризантеми хворіють борошнистою росою та сірою гнилю. Це дуже такі хвороби, які можуть просто скосити ваші рослини. Тому додавайте і обробляйте. Біофунгіциди – це те, що ми використовуємо триходермін, гаупсін форте. Дуже гарні препарати, які ми додаємо при підживленнях. І, будь ласка, не забудьте інсектициди, тому що вже пішла попелиця, бачила на декількох рослинах, і червоний кліщ. Галові кліщі і різні кліщі, вони в цей час, коли особливо суха погода, вони просто заселяють наші рослинки хризантем і можуть знищити. Отож, ми з вами разом з підживленням, ми розібралися, що ми робимо з поливами, а також я нагадаю, що важливо використовувати мікродобрива, оці рідкі водорозчинні добрива, які інтенсифікують дихання клітин, фотосинтез, синтез ферментів та амінокислот,
вуглеводний та азотний обмін. І якраз все це разом дає можливість інтенсифікувати, впливати на мінеральне живлення рослин і робити наші квіти гарними, яскравими. Рослина не тільки дає гарні квітки, вона вже підготовлена, має і коріння, має листя, стебла. А оці елементи живлення, будь ласка, використовуйте для того, щоб отримати гарні квіти хризантем. Ми з вами поділилися про головний секрет яскравих квітів. І про цей секрет ви вже теж знаєте і можете використовувати його для того, щоб ваші рослини радували вас яскравими квітами і дарували позитивний, гарний настрій. Щасти вам гарних квітів біля ваших будинків. На цьому наше відео завершується. У нас буде наступне відео через день, ще присвячене обов'язковому агроприйому – це зелені операції. Особливо це стосується тих квітів, де треба залишити одну квітку. Це окрема тема, і ми будемо говорити про це окремо. Але це теж впливає на те, як будуть квітнути наші хризантеми. А сьогоднішнє відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів і дійсно дуже гарних квітів біля ваших будинків. Якраз восени, коли вже нічого не квітне, а ці квіти радують нас до морозів своїми яскравими квітками. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі.